Є книжки, які треба тільки скуштувати. Є такі, які краще проковтнути, і лише деякі варто розжувати та переварити. Френсіс Бекон, англійський філософ. Вітаю вас сьогодні у нашій програмі чергове засідання клубу успішних людей Raiffeisen Bank Поваль. Цей захід співпав з Євро-2012. Футбольний чемпіонат має виявити найсильнішу команду. Історія свідчить, світовий успіх приходить до тих, хто впевнено йде до своєї мети і намагається самореалізуватися. Українці не виняток. Українська історія знає немало прикладів, коли наші співвітчизники підкорювали світ, залишаючись в Україні. Історія перша. Київ здавна славився своїми садами. Де ставили дім, там і висаджували фруктові дерева. Тому не дивно, що кондитерською столицею стало наше місто. Особливо славилося сухе київське варення. На виробництві і продажі цього продукту виросло чимало кондитерських магнатів. Одним з таких був Семен Семенович Балабуха. Його варення високо цінувалося в Європі. Зокрема, французи благали Балабуху відкрити виробництво варення у Парижі. Семен Семенович Балабуха у Франції власного виробництва не відкрив. Але його діти і онуки продовжили справу діда і постачали до усієї Європи власного виробництва київське сухе варення. Наша друга розповідь почнеться у селі Малютінка Київської області. Тут був робочий кабінет документаліста сільського життя, художника Миколи Пимоненка. Саме у Малютінці Микола Пимоненко створив один зі своїх шедеврів – картину «Гопак», яка у 1909 році підкупила своєю натуралістичністю витончених французів. Луврський музей купив роботу автора за його життя. Такого українська історія ще не знала. Неважливо, чи ти підприємець, чи митець. Як свідчить історія, стати особистістю можна і на батьківщині. Бо українська земля народжує таланти. І ще важливо – просто вірити в себе. Список визнаних світом українців можна продовжити сучасниками. Адже співвітчизники й донині підкоряють своїми талантами світ. А почесним гостем клубу успішних людей буде бізнес-освітянин Павло Шеремета. Дякую дуже за запрошення. Хто ж такий Павло Шеремета, наш сьогоднішній почесний гість? Я особисто дію за припущенням, що компанія, як і людина, ніколи не досягає максимальної ефективності. Вона завжди може досягти більшого, завжди є певний прихований потенціал. Павло Шеремета з лекції в Інституті стратегії Інспіра. Свій прихований потенціал львівський хлопчик Павлик відкривав довго, але наполегливо. Перший публічний виступ він провалив. Це було у 6 класі. Вивчив текст, запнувся і втік зі сцени. За 5 років навчання у Львівському університеті примудрився 6 разів перескладати іспит з педагогіки. Суворий професор побажав йому ніколи не викладати в школі. Зрештою, Павло зробив те, що і більшість успішних людей – працював над собою. Наш герой переконаний – секрет успіху не в талантах, дарованих природою, а в щоденному удосконаленню знань. Тому Павло Шеремета робить справжній прорив у розвитку власної особистості. У 1995-му отримує диплом MBA у бізнес-школі університету Емори Атланта США. Вивчив спецпрограму у Міжнародному центрі менеджменту в Будапешті. Ну і, звичайно, таки закінчив Львівський державний університет і отримав диплом спеціаліста з економічної теорії. На сьогодні Павло Шеремета має такі досягнення. Встиг попрацювати директором програми MBA «МІМ Київ». Був керівником проєктів Інституту відкритого суспільства Джорджа Сороса в Будапешті. Консультантом Віктора Пинзеника. Першим деканом Києво-Могилянської бізнес-школи. Протягом 3 років був президентом і старшим консультантом Інституту стратегії Блакитного океану Малайзії. Сьогодні Павло Шеремета є партнером Інституту стратегії «Інспіра».
Ось такий він, Павло Шеремета. Пан Володимир, а чому ви Павла Шеремета запросили сьогодні в студію? Тому що Павло Шеремета є успішна людина. Ми маємо отримати задоволення від того, що успішні люди в Україні, а, мають створювати собі подібних і навіть кращих собі, і рухати молодь, і не тільки молодь, до всяких позитивних викликів, самореалізації. Наша історія взаємовідносин нашого банку з Павлом, вона почалася якраз під час трансформації банку «Аваль» в міжнародну банківську групу «Райфайзен». Перед тим, як передати слово, у мене є таке запитання. От тут ти багатьом із нас пропонував керувати оркестром. А сам-то ви вміли керувати оркестром? Ти місяця, щоб я деколи диригував навіть. Так що... Ви диригували навіть? Так. Ви можете це підтвердити зараз? Собі, ну, якщо є оркестр, то... А оркестр є? Браво! Досвід кожної успішної людини, яким є Павло Шеремета, для нас є дуже цінний. І тому це для нас важливий, да? Ще один важливий шанс послухати ту чи іншу версію успіху. Я таки відсяду, тому що я хочу, щоб увага була за Павлом, а не за мною. Мені навіть цікаво, я як журналісту, те, що ви успішний освітянин, зрозуміло, ми це вже побачили, але ми побачили, що ви успішний диригент. Ви можете бути диригентом? Диригент, насправді, я хотів би якраз, якщо ми вже про цю тему, я дуже дякую, Володимир Миколаївич, що ви витягнули цю метафору, цю ідею і зробили, як завжди, в своєму стилі таким приємним сюрпризом. Я ціную це і дякую дуже. Але давайте, якщо візьмемо цю ідею і дійсно перетягнемо в сучасний світ 21-го століття. Роль диригента, яку, між іншим, я не впевнений, що мені вдалося це зробити сьогодні, ідеально, це задати темп і задати ритм. В той час, коли Сполучені Штати зростали перший квартал 2012 року, я, якщо не помиляюсь, в районі 1%, Європа зростала 0%. В цілому, і це ще так, як ви розумієте, для багатьох країн, особливо Південної Європи, це в принципі велике досягнення. Азія, ну, Китай, якщо вони впадають нижче 8%, це вважається для них катастрофа. Тобто вони кажуть, що вони бояться, чи країна буде цілісною, якщо вони впадуть нижче, ніж 8%. Малайзія ставить собі за ціль, і я переходжу до другої важливої речі, яку робить диригент. Малайзія ставить собі за ціль в 2020 році бути визнаною як розвинена країна. І я розумію, що це, напевно, одну з речей, яку залишив там Богдан Дмитрович Гаврилишин, бо він консультував і уряд Малайзії, і країну в певний час назад. Вони сказали, що ми хочемо в 2020 році бути визнані світом, як не самі себе визнали, світом визнані бути, як розвинена країна. А для цього треба мати ВВП на душу населення 15 тисяч доларів. Вони кажуть, а в нас зараз 7,5. Коли у них зростання падає нижче, ніж 5%, вони кажуть, проблема. З таким темпом ми не встигнемо виконати цю ціль. А в нас в Україні, чому знову ж таки вважається, що 2% – це може й непогано. Чекайте, ви з ким себе порівнюєте? З Європою Західною? Там база зовсім інша, так? Ми повинні себе порівнювати з азійськими тиграми, так? Там, де зростання є 6-8%, так? Тобто, завдання перше, диригента, керівника, будь-якого – забезпечити темпоритм виконання нашої стратегії. Друга роль диригента. Я коли прилетів в Малайзію, я приїхав з таким типово українським відчуттям, що це тільки наша бідна, нещасна, ненька Україна, розділена Дніпром, по лівий і правий берег. І там ці хочуть ближче до Росії, це нібито хочуть в Євросоюз, різні конфесії. І такий оце розділена країна. Я потрапив в країну, де 65%, вам, до речі, це добре знаю, 65% – це мусульмани, малайці, 25% – це китайці і 10% – це індійці. Що тримає Малайзію разом?
роль диригента знову ж таки, тому що тут у нас було три складові цього твору. Так? Тобто там є скрипки, там є альти, там повинні були духові інструменти. Так? Тобто звести це все разом в єдине виконання, в єдиний твір. Зауважте, що в українській, по суті, в будь-якій слов'янській мові слово «ціль» і «цілісність» є одного кореня. Тобто якщо ти маєш ціль, ти є цілісним. І нарешті третій дуже важливий аспект, і я завершую. Третій дуже важливий аспект. 40-та симфонія Моцарта виконувалася мільярди разів. Вона тільки в нашому банку виконувалася разів, я не знаю, 20, напевно, так? І в кожного вона звучала по-іншому. Я цікавий, як вона б в Моцарта прозвучала, так? А кожного разу ми додаємо якогось особливого забарвлення цій музиці. Ми задаємо особливе забарвлення цієї стратегії. Так? Є стратегія Володимира Лавренчука, його. Так? І вона саме така. Так? Є стратегія Богдана Гаврилишина, і вона є саме така. Так? І відповідно, що роль диригента якраз додати фарб у ці всі речі. А це от ці три речі, я ще раз їх повторю: темпоритм, інтегрованість, загальна цільність, і третє, яскравість, диференційованість, те, що в Азії називається тигрячий настрій. Так ми це можемо зробити. В цьому полягає, на мій погляд, роль диригента. Пане Володимире, і учасники нашої програми, я думаю, що після такого прекрасного виступу є безліч запитань до пане Шеремета. В першій мірі, Павло, ви знаєте, як вас дуже шаную і дуже люблю. Але то є питання, значить, ви говорили, якщо зріст валового продукту, значить, є там менше, ніж 8% на рік. Інакше, то є катастрофа до країни. Країна має розпастися з дозрілістю, так мовити, економіки. Такий ритм зросту стає неможливим. Що буде з тими країнами? Що буде з тими країнами? Ну, я думаю, що будуть цікаві речі відбуватися. І я думаю, ви абсолютно вірно, як завжди, пане Дмитровичу, говорите. І цей процес вже почався, і ви знаєте. Тобто Китай, зокрема, я говорю українським металургам, деколи є можливість спілкуватися з ними. І вони, звичайно, також жаліються зараз поки що, як їм важко, як їм складно конкурувати з китайцями. Я кажу, я знаю. Не турбуйтесь, не переживайте. Це ще 2-3 роки. Тому що Китай вирішив, що він не хоче цим більше дихати. Вони будуть переходити від тяжкої індустрії в більш високоціннісну індустрію, галузі, в промисловість, які додають більшу цінність. І в Малайзії, і в Сингапурі, між іншим, також, і в інших країнах. Також ставиться питання по мірі збагачення їхнього. Вони говорять, ви знаєте, для нас такі темпи вже не є критично важливі. Як для нас є важливим якість життя, я говорив про якість повітря, зокрема, на навколишнє середовище. Друге, зараз багато говориться про демократію в тому числі. Та? Сингапур каже, наприклад, ви знаєте, що ну, гарно, дякуємо, 40 років управління практично однієї сім'ї, чарівні результати. Може б ми спробували щось трошки іншого тепер? Як кажуть англійською, just for change. Просто, щоб подивитися, як воно виглядає. Да? Отже, висновок Богдана Дмитровича, і я думаю, що ми поділяємо його, полягає в тому, що по мірі зростання пріоритети змінюються. І вони стають більш гуманітарними, більш соціальними. Проблема в Україні ще, на мій погляд, в тому, що у нас не було цього швидкого зростання. Нам все-таки його треба зробити, нам все-таки його треба пройти. Я думаю, що цих 5-10 років, ну я б, наприклад, ставив би ціль таку саму – війти, бути визнаними як розвинута країна. Тільки нам треба буде це ставити, на жаль, не 2020 рік, ну 25-й, наприклад, тому що ми не встигнемо до 20-го року. У нас, на жаль, ВВП вдвічі нижче, ніж Малайзія.